Департаментом служби по боротьбі з економічною злочинністю викрито конверсійний центр із загальним обігом понад 2 мільярди гривень. До складу конверсійного центру входило 45 фіктивних підприємств, через які члени злочинної групи проводили конвертацію безготівкових коштів в готівкову. Спільно з головним слідчим управлінням в рамках кримінального провадження ми провели 8 санкціонованих обшуків. В ході слідчих дій вилучено фінансово-господарську документацію, 45 печаток, грошові кошти в різних валютах – понад 20 мільйонів гривень. В 10 банкових установах Києва, Дніпропетровська, Миколаєва, Харкова на рахунки 40 підприємств накладено арешт. За оперативною інформацією, даний конвертаційний центр причетний до фінансування тероризму на сході України. За фактом легалізації і відмивання коштів порушено кримінальне провадження по статті 209 частина 3, по статті 205 частина 2, зловмисникам загрожує покарання до 15 років позбавлення волі.